З 1 травня вступили в дію нові правила щодо одержання субсидій. Проте вже 19 травня урядом було внесено певні корективи у цьому питанні. Якщо спочатку урядом планувало, що на отримання субсидії на наступний період необхідно звертатись з новою заявою та декларацією, то 19 травня було на засіданні прийнято нове рішення, якою планується призначення субсидій автоматично, але не всім домогосподарствам, які мали право в попередній опалювальний період одержувати субсидію. Проте це стосується далеко не всіх. Все ж таки необхідно буде звернутися із новою заявою та декларацією це домогосподарствам, які отримували субсидію за рішенням комісії на меншу кількість фактично проживаючих громадян, люди, які проживали за фактичною адресою проживання, тобто орендарі, внутрішньо переміщені особи, ті категорії осіб потрібно буде звернутися все ж таки з новою декларацією та заявою. Одержувачам допомоги від держави дозволили мати депозит у банку на 100 тисяч гривень та друге житло у спільній власності або у сільській місцевості. Можуть не потрапити в одержувачі субсидій також домогосподарства, які мають у своєму володінні два і більше домоволодіння, які мають транспортні засоби, від часу реєстрації яких пройшло один засіб 5 років, або сім'я має два транспортні засоби, з часу реєстрації яких не минуло 15 років. Також будуть враховуватися грошові перекази із-за кордону. Якщо хтось із членів домогосподарства перебуває за кордоном більше як 60 днів, субсидія все ж таки таким особам призначатись не буде. Тільки за умови, якщо людина працює там легально і може надати довідку про розмір своєї заробітної плати з тієї країни, де вона працює, або знаходиться там в декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Уже з 1 травня буде враховуватись наявність і криптовалюти, і цінних паперів, і участь у інших якихось капітальних вкладеннях. Про те, щоб дізнатись усі деталі у кожному конкретному випадку, радимо звертатися до управлінь соцзахисту для отримання більш детальної інформації.